Перспективи для людей з синдромом Дауна, аутизмом та порушенням інтелектуального розвитку. У місті Бровари на Київщині масштабують центр соціалізації та трудової адаптації. Його відвідує молодь, яка вже здобула шкільну освіту. Чому там навчають і ким паралельно з уроками вже можуть працювати студенти – у нашому сюжеті. Скидала мені пати, мій посуду. У нас є професійна є освіта, є математика. Антон розповідає нам, що роблять студенти в новому центрі соціалізації та трудової адаптації. Він діє у місті Бровари на Київщині вже понад 10 років і допомагає молодим людям із синдромом Дауна, аутизмом та порушеннями інтелектуального розвитку. Наші студенти з різної точки. Є, які спеціальна школа, є, які з інклюзивної програми, є, які домашні обрежання пройшли. Але вони все одно після шкільного часу знов об'єднають у нас. Батьки так і кажуть, що немає такий комплексний підход, як у вас. Донедавна змушені були тіснитися в маленьких приміщеннях, розповідає директор. Тепер мають свою окрему будівлю. Це була двохповерхова, старенька, дуже така, ну, страшненька будівля, в якій, ну, ми не могли собі дозволити займатися, і ми почали шукати фінанси для того, щоб зробити її повністю ремонт. Ремонт такого гарного рівня, щоб наші студенти мали тут повноцінне навчання, практику, стажування і так далі. Хлопці та дівчата віком від 18 до 25 років із порушеннями інтелектуального розвитку звертаються сюди після закінчення школи. Тут можуть підтягнути знання з базових дисциплін, навчитися влаштовувати власний побут і спілкуватися з людьми, здобути навички для майбутнього працевлаштування. Предмети, як математика, українська мова, вона є у нас, але дуже практичний напрямку, який реально потрібна буде своєї будущої роботи чи там бутового життя і так далі. Але тут дуже великий акцент зараз іде на їхній емоційний розвиток. Діяльність центру чимось схожа на вищий навчальний заклад. Забезпечити роботою підопічних – одне з головних завдань працівників закладу. А тому паралельно з уроками студенти проходять стажування, зокрема у пекарні та кафе, що також відкрили засновники центру соціалізації. Ми будемо допомагати студентам, щоб ми винайшли всі страви, а поки це тимчасово приймаємо замовлення і віддаємо. Засновниця центру не з чуток знає, як важко знайти себе в житті людям із інтелектуальними порушеннями. Її другий син народився із синдромом Дауна. Ми хочемо давати людям з синдромом Дауна, які мають 21 хромосом, пара, 3 хромосоми, і схожі людей з інтелектуально порушення, давати перспективи у 21 столітті у трьох найголовніших сфер життя. Благодійники планують розширювати центр, хочуть допомогти якомога більшій кількості молодих людей з синдромом Дауна, аутизмом та порушеннями інтелектуального розвитку адаптуватися у суспільстві. Євген Онопрієнко, Валентин Біліч, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».